Вітаю вас, друзі! Маю одразу сказати, що ми, українці, знову винні. Ми винні у тому, що не вберегли, не врятували Польщу від російської атаки. Дронової атаки, яка відбулася цієї ночі. Але давайте про все по порядку. Сьогодні вночі росіяни здійснили чергову масовану повітряну комбіновану атаку проти нашої країни, застосовували і крилаті, і балістичні ракети, застосовували безпілотники. На жаль, є загиблі та постраждалі. Якщо детальніше, то на Житомирщині росіяни вбили одну людину, ще одна людина поранена. Пошкоджень зазнали декілька цивільних підприємств і приватні будинки. На Хмельниччині постраждали 3 людей, зруйновано швейну фабрику, пошкоджено автозаправку, транспорт. На Вінниччині постраждала 1 людина, під ударом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. На Черкащині пошкоджені приватні будинки, лінія електропередач, частково зруйнований хлів, де загинули 2 корови. На Волині відбулося загорання на одному з виробничих приміщень. І ось оця атака, як і усі попередні, це наслідок беззубої політики Сполучених Штатів Америки. Вчорашня атака на селище Ярова на Донеччині, де росіяни вбили більше ніж 20 людей, які прийшли отримувати пенсії. Це так само наслідок беззубої політики Сполучених Штатів Америки по відношенню до так званої Російської Федерації. Тому що коли американський президент каже «Владімір Стап, зупинися, припини війну проти України», Путін, звісно, на це не реагує і тільки посилює свої атаки, а після цього нічого не відбувається. Відповідно, Путін отримує тільки заохочення до нової агресії і до нових атак. Але ми з вами, друзі, маємо сьогодні поговорити про Польщу. Тому що те, що відбулося цієї ночі щодо Польщі, це неабияка подія. Та спершу, як завжди, я закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, це саме собою, але і задонатити на поточний русоріз або на шахедоріз. Тому що цієї ночі близько 20 збиттів російських дронів було тими дронами-перехоплювачами, на які ви давали свої кошти. І нам потрібно масштабувати цей проєкт. Дрони-перехоплювачі українського виробництва дуже добре себе зарекомендували. Тому я прошу вас долучатися. Якщо ви є представником українського бізнесу, тим паче долучайтеся. В описі до цього відео я лишу нашу фондову пошту для співпраці. Будемо раді вашій допомозі і гарантуємо повну максимальну звітність і прозорість. Отож, друзі, сьогодні вночі російські дрони атакували Польщу. У Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю. Прем'єр-міністр Польщі Туск заявив, минулої ночі польський повітряний простір порушила величезна кількість російських безпілотників. Ті безпілотники, які становили пряму загрозу, були збиті. Я постійно спілкуюся із генеральним секретарем НАТО та нашими союзниками. Треба, напевно, провести іще консультації. У 10 воєводствах Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів тероборони через вторгнення до повітряного простору країни російських безпілотників. А от конгресмен-республіканець Джо Вілсон прямо сказав, що це акт війни. Росія атакує союзника НАТО, Польщу, і треба реакція Білого дому. Я закликаю президента Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які призведуть до банкрутства російської воєнної машини та надати Україні зброю, здатну уразити Росію. І далі по тексту. Але, на превеликий жаль, таких голосів у оточенні Трампа досить мало. Ми із вами маємо пригадати, що це далеко не перша повітряна атака проти Польщі з боку так званої Російської Федерації за останні роки, тому що росіяни вже запускали і ракету проти Польщі, і інші безпілотники раніше, але так масово ще не було, здається. Так само росіяни атакували і Румунію, російські безпілотники долітали і до країн Балтії, але кожного разу реакція була досить квола. І ми маємо відповісти на питання, а що ж було цієї ночі? Цієї ночі росіяни вирішили випробувати, подивитися на реакцію країн НАТО і Польщі, зокрема, на таку атаку. Перевірити, наскільки вони будуть готові відповідати. Перевірити, наскільки вони взагалі спроможні відповідати. І переконатися, що ніякої відповіді рішучої зрештою не буде. Російська Федерація любить проводити ось такі гібридні операції, коли наче ніхто і не постраждав, але акт агресії був,
але наслідків дуже серйозних у фізичному плані немає. І це ставить країну, проти якої була атака, у незручне становище, тому що вона не знає, як їй діяти, бо ж наче ніхто не загинув, нащо якось серйозно відповідати. І саме на таку реакцію росіяни і розраховують, і саме така реакція буде і цього разу. Можна ще пригадати приклад естонського міста Нарва. От я цей приклад наводив вже неодноразово, і, на жаль, це може бути один із сценаріїв російської агресії, подальшої агресії проти Європи, тому що якщо росіяни умовно захоплять одну трасу, яка веде до міста Нарва, і перекриють шляхи сполучення до Нарви, і при цьому не буде там серйозних жертв серед цивільних або військових, то в такому випадку 5 стаття НАТО може не спрацювати, тому що вилізе умовно Угорщина або Словаччина, або ще хтось інший, і почне казати, ну навіщо нам вступати у конфлікт із росіянами, ну може це не вони контролюють оце місто, а навіть якщо і вони, ніхто ж не загинув, давайте не будемо нагнітати, провокувати росіян, от якось отак воно приблизно і виглядатиме, і це зруйнує Північно-Атлантичний альянс. Саме на це росіяни і розраховують. І вони от зараз, як то кажуть, намагаються перевірити реакцію. І дуже очікувану відповідь на цю реакцію вони отримують. Що варто було би зробити насправді для того, щоб відповісти так званій Російській Федерації? Ну, в ідеальному світі насправді війська наших європейських партнерів мали би битися пліч-опліч із нашими воїнами на фронті російсько-української війни, знищуючи російських окупантів. Зрештою, так звана Російська Федерація може залучити до бойових дій проти України північно-корейські війська, то чому ми не можемо залучити війська європейські? Ну, відповідь проста, бо європейські війська, на відміну від Північної Кореї, дуже бояться і не хочуть. Якщо відкинути оцей ідеальний варіант, то більш реалістично Сполучені Штати Америки мали би запровадити зараз великі санкції, в тому числі і вторинні, разом з європейцями проти Російської Федерації та її партнерів. І оскільки санкцій самих буде недостатньо, надати Україні далекобійні озброєння для того, щоб завдавати ударів у глиб так званої Російської Федерації. Тому що лише коли Російська Федерація вмиється кров'ю, тільки тоді вона зупиниться. У той самий час Польщі варто було би переглянути свої відносини із Україною і припинити провокувати Україну, припинити займатися блокуванням кордонів України і припинити вести провокаційні суперечки щодо історії. Зараз це точно нікому не допоможе. А якщо ми не будемо об'єднані і разом не будемо протистояти російській, та й не тільки російській агресії, то майбутньої історії не буде ані у України, ані у Польщі. Але на жаль, ми із вами живемо в світі, де не буде ніякої серйозної реакції. Цю атаку і Польща, і країни НАТО проковтнуть. Вони ніяк у реальному світі на це не відреагують. Ну, будуть нові санкції, там 19-й пакет з боку Європейського Союзу, але він і так планувався. І оскільки Російська Федерація не отримає серйозної відсічі на цю атаку, це означає, що рано чи пізно у Європі буде велика війна. Може навіть рано, бо там навчання зараз російські і білоруські стартують. Я не впевнений, що прямо під час цих навчань може статися якась масштабна атака, але побачимо. І оскільки на Європу чекає безумовно війна, їй варто було би краще до неї готуватися. І Польщі готуватися відповідно. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Питання нападу так званої Росії на інші країни Європи – це тільки питання часу. Якщо буде заморожена російсько-українська війна, то ймовірність такого нападу значно вища. Та ключове питання зараз, друзі, для нас із вами – це як саме президент Польщі Кароль Навроцький звинуватить тепер у тому, що відбулося Україну. Жартую, звісно. Якщо без жартів казати, то ситуація вкрай серйозна. Насправді ми рухаємося до більшого глобального конфлікту.
Українці в цьому конфлікті опинилися раніше, і наша армія, наші люди більш підготовлені, але це все одно не те, що би дуже втішає. Ми маємо подивитися правді у вічі і подивитися на факти. Факт перший. Так звана Російська Федерація залучає проти України на війні зараз прямо і безпосередньо КНДР і у ролі більш віддаленій Іран та комуністичний Китай. Факт другий полягає в тому, що так звана Російська Федерація не збирається зараз зупинятися і йти на заморозку російсько-української війни. Вона хоче далі вести проти України війну на виснаження. І факт третій, так звана Російська Федерація готується до подальшого широкомасштабного конфлікту проти сил НАТО у Європі з метою навіть не скільки можливо захоплення Європи, хоча це в тому числі, а скільки для того, щоб зруйнувати 5-ту статтю НАТО і цим підірвати зсередини Північно-Атлантичний альянс. Тож ми маємо самі відповісти собі на питання, що ми будемо робити. Ми, як держава, чи ми будемо жити у світі ілюзій і рожевих поні, не знаю, як це ще можна назвати, і готуватися до виборів і ухвалювати державні рішення, виходячи саме з логіки електоральних вподобань, а не військової необхідності, чи ми усе ж таки займемося армійською реформою, без якої виживання України просто неможливе. Це питання є риторичним. І зараз ми з вами маємо посилювати спроможності нашого війська, паралельно вимагаючи проведення армійської реформи. Тож за минулу добу, завдяки вам, наші воїни отримали ще 485 нових FPV. Батальйон безпілотних систем Шершні-Довбуша 68-ї окремої єгерської бригади дякує Сергію Стерненко та його спільноті за надані 250 10-дюймових дронів «Одін» та «Хорнет», які допоможуть відбивати російські штурми на Покровському напрямку. Донатьте на поточний русоріз. Маленьких донатів не буває. Ваша русофобія не може бути достатня. Слава Україні! Бажаю міцного. Ми, бійці 1-го батальйону 77-ї окремої Надніпрянської бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за придбані дрони. Слава Україні! Ми, воїни 39-ї окремої бригади берегової оборони, хочемо передати велику шану та подяку спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу нам у вигляді дронів та їх комплектуючих. Завдяки вам ми кожен день нищимо ворога-окупанта і наближаємо перемогу. Слава Україні! Підрозділ FPV-перехоплювачів «Гострі списи» щиро дякую спільноті Стерненко та всім небайдужим українцям за надані нам FPV-дрони, завдяки яким ми будемо знищувати ворожі крила в небі. Бажаю здоров'я! Ми, 4-й дивізіон перехоплюючих безпілотних літальних апаратів. Дякуємо Сергію Стерненка за своєчасну допомогу в знищенні ворожих безпілотних літальних апаратів. Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякують спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані 45 швидкісних перехоплювачів шахедів «Стінг». Завдяки вам закриваємо небо над Україною. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, друзі! Від імені бійців 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахілес» дякуємо спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за ці 50 чудових, прекрасних дронів на оптоволокні та додаткове обладнання до них. Ваші 2 гривні з ранкової кави зроблять багато росіян хорошими. Донатьте на русоріз. Нехай більше білих лад поїде за призначенням. Слава Україні! Героям слава, друзі! Ми живемо у світі старих маразматичних дідів та надзвичайно слабких західних лідерів. Ми несемося зараз на величезній швидкості до 3-ї світової війни і заради України продовжуємо допомагати силам безпеки та оборони нашої держави, бо лише ми є дорослими у цьому світі.